продовжується, як раніше. Правника доєднаємо до нашої розмови. Геннадій Друзенко з нами на зв'язку. Пане Геннадію, вечір добрий. Дякую, що доєднуєтесь. Доброго вечора. Ми говоримо про те, ми говоримо про те, що кілька тижнів тому ми так активно обговорювали, що ми зайшли в конституційну кризу, і що нам тепер робити, яке рішення нам прийняти, який законопроект правильно поставити на порядок денний на голосування для того, аби не порушити ні конституцію і відновити декларування і таке інше. Як би ви оцінили ситуацію станом на сьогодні? Там президент сьогодні наш бере участь у онлайн-засіданні Венеційської комісії, там висновки певні затверджують. Це виводить нас потрохи з цього замкненого кола? В короткостроковій перспективі, як тактичне рішення, то відомі висновки Венеційської комісії, яка зробила безпрецедентний для себе крок, і просто, знаєте, як таким двійкарям студентам порадили, як же вийти з того тупіка, в який ми себе зайшли. Але в стратегічній перспективі, звичайно, це проблема нашого конституційного дизайну. У нас в Конституції настільки сильно змодельований Конституційний суд, хоча він так і не став авторитетним арбітром у суперечках органів влади, не став захисником прав людини і меншин. Що якщо ми хочемо стратегічно вийти з цієї кризи, то нам, звичайно, треба починати говорити про нову Конституцію, бо в цій вже навряд чи ви виправите статус Конституційного суду. Тобто тактично вихід намальований, нам підказали наші європейські партнери, тобто вони не написали законопроект за Верховну Раду, але всі вказівки, всі підказки вони на сьогодні зрозумілі, достатньо перекласти дві опінії, якби, да, опінія воно Венеційської комісії, яка безпрецедентно швидко прийшла нам на виручку. Але це не вирішує, повторюсь, питань засадничих дисбалансів в українській конституції. Пане Геннадію, ну, якщо говорити про того документа, який прийняли у Верховній Раді, і про ми говоримо тут про це співвідношення і справедливість кримінального проступку і покарання, то хочеться просто розуміти, аби люди розуміли, чи красти стане легше. Ми тут з паном Сергієм Фурсою обговорюємо, знаєте, чи легше тепер вкрасти і нікому про то не сказати? Я не думаю, що легше стане вкрасти. Слухайте, при сучасних то засобах відстежування і статків, і, власне кажучи, витрат. Тобто достатньо політичної волі. Питання в тому, що в Америці немає Конституційного суду, власне кажучи, але корупціонери сидять. Питання в тому, з одного боку, в ефективності інструментів правоохоронних, а з іншого в суспільному запиті. Суспільний запит у нас існує, бачите, головне розчарування в президенті, що друга весна скоро прийде, а ніхто з відомих осіб не сів. А от чи є бажання замість розторговки, Микитась починає говорити про Гройсмана, да, бо Гройсман знову стає популярним. І НАБУ одразу Микитася випускає в якийсь замок під Києвом обмежувати свободу. Але ж точно за такими правилами грають і інші органи. От в чому проблема. Тупим скальпелем операцію не зробиш. Ну, бачите, у нас дуже багато антикорупційних органів створено за останні роки. Ми витрачаємо, дуже дорого вони насправді нам обходяться з українського бюджету. Рівень довіри досить низький до них всіх, так, загалом і до кожного окремо. Але чи бачите ви, що, можливо, треба змінювати якийсь сам підхід до організації їхньої роботи? Насправді ж питання, правильні інституції роблять правильні люди. Я всім наводжу приклад з ранньої американської історії, коли президент Адамс, другий президент, не міг знайти кандидата на голову Верховного суду Америки, бо це був маргінальний, нікому не цікавий, малооплачуваний орган. І тільки призначення Джона Маршалла, який був на той час державним секретарем, в останню мить, і 35 років його головування перетворили суд на одну з основних, найбільш поважну інституцію. Шукайте правильних людей, шукайте батьків-засновників. Тобто тоді і не треба буде спеціально створювати НАБУ, НАСК і інші органи. В більшості країн, там де корупція доволі низька, тобто, власне кажучи, немає такої розгалуженої архітектури. Але є, ну, нам відомо, як ФБР подолало оцю гангстерську епоху. Да? Просто був керівник ФБР, який поставив собі за мету, і він все життя пробув керівником ФБР. І в Америці не те, щоб корупцію подолано, але рівень її значно знижено. Пане Геннадію, я дякую вам, що ви доєдналися, за ваші думки і коментарі. Теж спасибі, Геннадій Друзенко, правник.